думаю, що зараз ми зібрали, я думаю, що ще якісь питання виникнуть, але поки що до десятка їх є. І з самого початку, зрозуміло, я просто хочу теж пояснити, що в нас все-таки не телевізійне шоу, у нас немає мети дуже гостро і просто говорити ні про що, це не йдеться, тобто і вправлятися просто в красномовстві. І я думаю, що всі тут доволі добре знають і останні матеріали, і все, що відбувалося протягом останніх 2 місяців, аж до сьогоднішнього дня, тому ми так само, я не буду зараз вводити в курс справи, але все-таки, думаю, правильним почати перед тим, як ми пройдемо до дискусії, хотілося б поставити декілька питань Володі Кузнєцову і пані Наталі Заболотні одразу. І я теж попрошу дуже коротко відповісти спочатку на них, тому що далі буде можливість висловитися. Я запитую спочатку Володю про те, якими були б умови, якими були б критерії, якісь певні твої вимоги до Арсеналу як художньої інституції, зокрема, що стосується твоєї роботи, і як би ти оцінив, тобто, якщо є певні вимоги, як би ти оцінив критерії відповіді на ці вимоги? Які були б вимоги? Які би тебе... Ми зараз говоримо про певний діалог, так? Якщо є конфлікт, то є якась причина, яка його спровокувала. І ми не шукаємо просто, ми не тільки шукаємо вирішення цього конфлікту, але хочемо зрозуміти дуже чітко аргументовану певну твою претензію, але не тільки. Що мене задовільнило? Дострокові перемоги. Продовження дискусії все время Володимиру. Ну, мене в першу чергу, я скажу про роботу, яку я створював. Я зауважив, що вона одне з найважливіших позицій там була, це відсутність ієрархії. І я з цією ієрархією постійно зустрічався в Арсеналі. Тобто є один основний лідер, який веде цей Арсенал. Це позиція держави, в принципі, також. Це провладна позиція з цієї структури. Тобто така ось авторитарність є. І роботою, власне, я хотів це, там Ісус Христос спускається до людей, він разом з людьми, а всі, хто причетні до ієрархії, певного тиску зверху, вони там в цьому котлі у пеклі варяться. Тобто ось цю релігію, тим більше, яку вони диктують, тобто її розповсюджують навколо. От, тобто вони попадають під саме ось це саме трактування своє. Сам метод, як ця робота була знищена, мені абсолютно повторив цю саму систему, яка знаходиться в державі у нас. Тобто, з ким я не спілкуюся в Арсеналі, з офісу, там, з працівниками, всі постійно дуже сильно притримуються цієї ієрархічної ідеології між собою, вони перешептуються, там є якісь певні скарги, але коли потрібно сказати разом, потрібно домовитись разом, не те, що домовитись, а просто висунути свою думку, свою позицію, те, що ти розмовляєш за дверима, там тихенько між собою, так, це неможливо чомусь. Ось ця закритість мене турбує, наприклад, найбільше. Питання цензури, звичайно, що це таке цензура, чи наскільки хтось називав це самоцензура. Взагалі визначення цензури мені дуже важливо. Тому що юридично в державі це, як мені сказали, доказати складно.
Але є суспільна думка, що це таке цензура. Тобто всі розуміють, що це була цензура. Але позиція.